турниру, у вагові которой 66 кілограм. Знову ж таки, формат бою 3 раунда по 3 хвилини. Я нагадаю тим, хто зараз до нас приєднався, це ви зараз є свідками поєдинку гран-при четвірки в напівлегкій вазі до 65,8 кілограми, це до 145 фунтів. Владислав Затірка та Василь Пашковський. Владислав в чорних шортах із чорними рукавичками і Василь відповідно в білих рукавичках. Це поєдинок класу А, четвірка, переможець якої отримує шанс і можливість вийти в гранд-фінал, якщо раптом хтось з учасників гранд-фіналу не зможе взяти участь. Отримує статус запасного на гранд-фінал. Ми ось бачимо зараз Василь, але, правда, захопив його руку суперник, однак лівою. Зараз атакує саме Владислав. Бачите, він замикає трикутник, намагається уйти з цього небезпечного для себе захвату. Однак перехоплює зараз трикутник, замикає трикутник Влад. І подивимось, така досить неоднозначна позиція активність, для кожного спортсмена. Бачите, активність зараз Василя падає і дуже близький до перемоги Влад. Навіть мені здалося, що здавався щойно Василь. Такі були удари. Ох, можна, слем, можна, можна. Це, нагадаю вам, клас А. Однак не випускає. Бачите, вже побуряковів Василь. Так, і наливається кров'ю. Ні, не все. Здавалося, що він здається. Здається, так, але ні. Продовжує наносити удари. Рефері вирішив зупинити. Хоча, я вам нагадаю, поєдинок з Олександром Карповим. І коли він виступав в другому турі, в такій позиції Олександр дуже несподівано заснув. Василь продовжує атакувати, продовжує утюжити, продовжує наносити удар, займає більш вигідну позицію. Влад знизу атакує не ударною технікою, а борцівською технікою, намагається перевести. Зробити перевод. І знову закидує ноги на трикутник. Піднімає рефері в стійку. Дуже небезпечно для себе, скажу вам, Василь себе веде, коли відпускає руки, залишає їх під тілом суперника, піднімається, випростує руки. І тим він дає можливість атакувати саме больовим прийомом. Намагається лише перевести в партерс. Але Василь надзвичайно сильно налаштований, я вам скажу. І дивно. Зараз відпускає руку. Віддав руку Василь такі. І Влад нарешті займає він домінуючу позицію зверху. Однак на краю майданчика, якщо вони зараз викотяться, поєдинок буде завершено. Завершився перший раунд. Несподівано. Для мене вкрай несподівано розпочався перший раунд. Ви бачите, що Василь демонструє крайню ступінь просто налаштування на перемогу. Він переводив партер, займав верхню позицію. Кидався як лев. Без будь-якої розвідки одразу йшов вперед. В усіх положеннях. І Влад атакував. Він був дуже близький до перемоги трикутником. Однак, нагадаю вам, що у нас кількісна оцінка, в фріфайті кількісна оцінка. Сама спроба, сама по собі вона не приносить балів. Ніяких балів. Балів приносить ефективна техніка. А Катя нам демонструє, що невдовзі розпочнеться другий раунд, чи багато сил віддали спортсмени в першому раунді. Перший був цікавий раунд. Безумовно. Я вам скажу, що, як на мене, всі поєдинки, які були до цього поєдинку, вони були дуже цікаві, вкрай цікаві. І спортсмени демонстрували все, згадайте, і ударна техніка. Кидків ще ми не бачили таких амплітудних, якихось великих, які, наприклад, Микола Лук'янчиков в другому турі продемонстрував. Що ж, другий раунд, дивимося. Василь змінив трошки, бачите, малюнок поєдинку, він вже чекає, не йде вперед, як це було в першому раунді, зразу кидався він вперед, не роздумуючи. Напевно, тренер підказав, що бій може затягнутися, як то кажуть, на всі три раунди. Влад, це надзвичайно, ще раз підкреслюю, він надзвичайно досвідчений спортсмен. І зараз ви ж розумієте, що зараз вирішується, наскільки свіжими вони будуть в фіналі. На переможця чекає ще один бій сьогодні. Так, Юрій Босий змушений був пройти всю відстань в цьому поєдинку з Євгенієм Світличним, і лише рішення він переміг нього три раунди. Якщо зараз хтось з цих спортсменів зміє раніше закінчити цей поєдинок, він буде свіжіший. Буде більш свіжіший, менше сил затратить в півфіналі. І в нього на фінал вийде він. Це може позначити вже на
як то кажуть, на розвитку подій у фіналі. Щойно хотів бекфестом атакувати Василь, однак лоукіком збив його атаку Влад. І ну, ось знову намагається. Продовжують поєдинок в клінчі. Але зараз програє, програє. Бачите, позиційну боротьбу програє Влад. Затірка так. Вже не вперше, до речі, він саме позиційно поступається суперник. Але в цьому, бачите, в цьому епізоді він виграв позиційно. А, ось зараз. Ні, це не, ну, я не знаю, це для мене це не є варіант, тому що, бачите, Василь просто він втік за межі майданчику. Так, я так скажу. Це можливість для рефері, зараз він йому дасть, бачите, абсолютно чітко рефері дає попередження за вихід за межі майданчика. Специфіка правил фріфайта, два таких попередження дає можливість. Третє попередження, воно йде до дискваліфікації. Знову намагався виконати бекфест Василь. Влад або чекав уже, ви пам'ятаєте, він в попередньому епізоді лоу-кіком припинив таку атаку, а тут він пройшов під неї і зараз зайняв дуже для себе вигідну позицію. Зараз затірка. Забирає спину суперника, запускає руку на задушливий прийом. Шкода, що з цієї точки зору ми не бачимо, з того боку немає камери, ми не бачимо, наскільки взяв захват зараз Влад. Я не знаю, яким дивом Василь уходить з цього захвату. Ви бачите, що кров іде у нього, наскільки потужний був захват. І він попадає тут же, попадає в трикутник, і тут уже він не зміг. Ну, здався все-таки. Але все одно, я віддаю належне його характеру. Бачите, Влад теж віддав дуже багато сил для того, для цієї перемоги. Він не виглядає свіжим, хоча в попередньому епізоді навіть кров пішла у Василя, він не здавався. Однак трикутник він такий не зміг. Пані та в даному поєдинку за душливим прийомом трикутник перемогу зживає спортсмен із Харкова. І таким чином в фіналі цієї вагової категорії до 66 кг зустрінуться